На Рівненщині завершено слідство у справі про вимагання грошей у засуджених, які відбували покарання у спецустанові. До складу організованої злочинної групи входило троє осіб. Кримінальний авторитет, який є лідером даного угрупування, та ще два арештанта слідчого ізолятора. Організатором виявився смотрящий за слідчим ізолятором, який з метою поширення свого впливу, зміцнення авторитету серед засуджених та з метою власного збагачення організував злочинну групу, до якої йшли особи, які відбувають разом з ним покарання у виправній установі. Лідеру злочинного групування слідчі повідомили про підозру за частиною 2 3 статті 27 частини 4 статті 189 вимагання кримінального кодексу, а двом іншим виконавцям за частиною 2 статті 27 частиною 4 статті 189 кримінального кодексу України. Відомо, що підозрювані встановлювали статтю, за яку затриманий потрапляв до СІЗО, а також з'ясовували сплатоспроможність родичів засуджених, у яких вимагали гроші. Зокрема, збирали інформацію про наявність майна чи транспортних засобів. Перебуваючи в слідчому ізоляторі, приписували іншим затриманим неіснуючі борги і вимагали їх сплати, при цьому погрожуючи фізичним та психічним насильством. Зокрема, у трьох потерпілих підозрювані вимагали 200 тисяч гривень та 5 тисяч доларів США. Зловмисниками виявилися жителі Рівненської та Волинської області. 31-річний волинянин розробив план злочинної діяльності, розподілив функції учасників, керував підготовкою вчинення злочинів та особисто брав участь у вимаганнях. Після заволодіння чужим майном розподіляв прибуток між членами організованої групи. При цьому частину залишав для підтримання діяльності угрупування. Наразі справу скеровано до суду. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Юрій Чорнобривець, Богдан Котнюк. Новини Рівного.